Справа в тому, що декілька поколінь виховувалися саме з тим, з таким, скажімо так, відношенням до життя, що хтось прийде і покладе йому. Да. Зараз зовсім інша суспільно-економічна ситуація в цілому державі. Ми в ринковій економіці і треба заробляти. І треба переходити від психології споживача до психології господаря. Весь світ заробляє, і ми маємо заробляти. І оця незалежність, про яку ми говоримо, вона починається з незалежності сільського, селищного, міського бюджету. Вона починається з того, щоб контролювати діяльність депутатів. До речі, я Євгенію підтримую. У нас іноді депутати лайливим словом. І тому і в принципі представницька демократія шкульдигає на обидві ноги. І коли їздиш по Миколаївській області, запитуєш у людей, там, де саме вирує життя, чи бачили ви свого депутата районної обласної ради? Іноді чуєш відповіді, да не бачили, скільки не бачили, да останні 10 років не бачили. Тобто у нас в державі багато інститутів просто не працює. Антимонопольний інститут не працює, антикартерне законодавство не працює. І, на жаль, не працює це місцеве самоврядування, яке закладає оце відчуття незалежності власного. Коли людина знає, що на його території це буде його, і він буде вирішувати це питання. Не замість нього, а саме він буде вирішувати це питання. От коли ми пройде ця трансформація, коли люди усвідомлять, що замість нього, його долю, долю його дітей, онуків, ніхто не вирішить. От з цього треба починати. Тому я вважаю, ми на шляху до цього, є зміни. І я бачу ці зміни, вони позитивні зміни. І, до речі, я вам хочу сказати, на це направлені, в принципі, реформи, щоб на новому якісному рівні вирішувати ті нагальні проблеми, які виникають на тій чи іншій території. Альберт Ейнштейн сказав, що неможливо вирішити проблему на тому рівні, на якому вона виникла. І тому треба вирішити на новому якісному рівні. І от на це направлені реформи. Але гальмує от цей рух реформ, є свідомість, є розуміння. Да. Те, що у нас негативний досвід, починаючи з реформи Горбачова, в цілому, на теренах колишнього Радянського Союзу і пострадянських країн, ну от так сталося, що технологічно, з наукової точки зору, от, до 2014 року, реформи не були готові. Вони були якісь спонтанні, дефрагматичні, вони несистемні абсолютно були. Було багато імітацій реформ. В принципі, влада була впевнена в тому, що її благополуччю абсолютно нічого не загрожує, принаймні до 2013-2014 року. І тому відношення до модернізації країни, до змін разом зі світом, а ми маємо доганяти весь світ, да. От цього не відбувалось. Зараз, я сподіваюся, все ж таки зміниться свідомість, і люди почнуть розуміти про те, що треба рухатись, а для того, щоб рухатись, треба міняти своє відношення, і треба самим змінюватись. На це дуже сподіваюся. Дякую.